Дрони класні тим, що воює машина, а не людина. Уважність потрібна побачити щось нетипове, засохлі дерева. Якщо копають окоп, починають сохнути дерева. Ти маєш розуміти тактику дій піхотних підрозділів супротивника. Бачите, наїзд, ось тут розверталася якась техніка. Це означає, що туди, наприклад, регулярно підвозять або їжу, або живу силу. Ми або беремо там 300 тисяч людей, як зробили росіяни, або використовуємо такі технічні засоби. Нам потрібні дрони, нам потрібні ракети. Цю війну буде вигравати техніка. Проблема дрона в тому, що він літає недалеко. А от літачок, якщо ти береш, він годину-дві в повітрі, 70 км на годину, тобто він може вилетіти досить далеко. Інша проблема тоді – зв'язок з ним. Тому ми використовуємо, наприклад, ось такі досить потужні антени, які піднімаємо на ось таких досить великих мачтах. 9 метрів. Як бачите, я тут стою без броніка, без каски, бо ми досить далеко від лінії бойового зіткнення. Сюди може досягти реактивна артилерія. Але я розумію, що за час, поки я ставлю, піднімаю цю антенну і фіксую, вони мене не знайдуть. Коли я почну працювати, вони її знайдуть, і вони по ній можуть накидати. Але я буду в цей момент далеко, я буду в безпеці. Включений підсилювач, включений ретранслятор, і ми від'їдемо на певну відстань, будемо сидіти в автобусі, а літак буде зв'язуватися з цією антеною, і у нас ще є ще одна резервна. Лопасті Мавіка, розстріляна Калашникова. Дрон вернулся домой с такой лопастью. Понятно, его уже использовать нельзя было без ремонта. Лопасти мы заменили, ногу заклеили, и он полетел опять. Ну вот теперь вожу вот эту лопасть, потому что это очень интересно. Безпосередньо зараз іде аеророзвідка крилом. В першу чергу уважність потрібна пілоту, наприклад, це спостереження за бортом. Другий момент – це побачити якийсь рух на екрані, побачити щось нетипове в посадках, побачити десь засохлі дерева. Да? Тобто, якщо копають окоп, пошкоджують корені, починають сохнути дерева. Бачите, наїзд, ось тут розверталася якась техніка. Це означає, що туди, наприклад, регулярно підвозять або їжу, або живу силу. Ми зараз не будемо займатися детальним розвідкою саме того місця. Ми будемо робити дорозвідку бортами, які літають нижче. Відповідно, ми туди полетимо на світанку. Тобто, коли там реально можна буде побачити рух. Дрони класні тим, що воює машина, а не людина. Тобто, ми переносимо частину ризиків саме на машину. Ремонтуємо борт. Був тільки що політ. При сильному вітрі, в повітрі оцю кришку, яка тримається на магнітах і трошки на скотчі, її зірвало. Погода – це один з ворогів аеророзвідника. Того, що взимку ми боїмося перепад температури, є небезпека того, що буде обледеніння крил або пропелерів. Коли температура низька, у нас проблеми з батареями. Ну, а в інші дні у нас ми боїмося дощу і низької хмарності. Бо в дощ ми не можемо літати, бортам важко літати. А коли низька хмарність, ми маємо літати дуже низько. А як всі вже чули і знають, у росіян дуже хороший реп. І коли ти летиш низько, то тебе банально збивають. Робити щось руками – це не моя стихія. Я більше працюю головою. І оці всякі точні речі – це не те, що в мене виходить добре, але от доводиться робити. Досить довго працював в міжнародних компаніях різних, які оцінювали якість продукції, які вдосконалювали процеси виробництва, технологічні процеси. Це все дало мені змогу в певний момент сказати, окей, досить міжнародних компаній, давайте займатися Україною. Тобто я долучився до одної групи, і вона залучала інвестиції в Україну. Коли почалося повномасштабне вторгнення, я звернувся до воєнкомата. Воєнкомат займався евакуацією. Йому було не до мене. Мене прийняли в добровольці на найнижчу посаду. І так, степ-бай-степ, просто користуючись мозком, знанням, своїм вмінням, зараз створив підрозділ. Залишаємо сохнути. Ну, далі це буде приблизно так. Сюди ляже батарейка. Ми її закріпимо, підключимо, запуститься гвинт і почне працювати борт. Такий літачок, якщо він протримається місяць, а він себе окупить. Ну, звісно, що він це може окупити з першого польоту, наприклад, якщо він знайде якийсь житель і знищить його. Житель – це російський реп. Да. Це залежить від ситуації, від удачі, від багатьох факторів. У нас є дрон, який я вперше взяв в руки, мені здається, 12 березня.
22-го року. І він до сих пір живий. А є дрони, які ми втрачаємо на другий день польоту. Екіпаж, якщо виходить на роботу, за тиждень вони роблять десь зараз 70-80 годин в повітрі проводять. Це більше 10 годин польотного часу дрона. Це досить багато. Ну і відповідно, якщо в тебе працює три екіпажа по 70 годин на тиждень, то ти втрачаєш там 2-3 дрона. Ну, 2-3 дрона – це 10 тисяч доларів. 10 тисяч доларів, ну, з одного боку, це велика сума, а з іншого боку, це 200 годин в повітрі. Це, наприклад, там, за тиждень, якщо тиждень не вдалий, це, там, наприклад, 2 танка, 8 БТРів, 4 Урала знищені. Ну, ті, на які ти навів артилерію, ті, які знищені, ті, що ти бачив, ті, що підтверджені. Ну, 2 танка – це там, 4 мільйони євро збитків противнику. Проти твоїх 10. Насправді підняти і посадити дрон можна навчитися там за 2 хвилини. За 15 хвилин можна це робити впевнено. Проблема в тому, що ті, хто вміють піднімати і сажати дрон, вони зазвичай не вміють розпізнавати техніку зверху, не розуміють тактику застосування тієї техніки, не розуміють нюансів поведінки супротивника. Бачиш танк, то, ну, блін, класно, можна наводити арту. Якщо в тебе є аналітичні властивості, то ти розумієш, що поруч з цим танком є ще інший танк, є ще машина заряджання, є ще якась піхота. Просто так танк не буде виїжджати, просто так танк не буде стояти. Тобто, відповідно, ти маєш розуміти тактику дій піхотних підрозділів супротивника. Будь-яка нетипова дія противника, вона має викликати певну осторогу і вимагання провести до розвідку. А щоб зрозуміти, це типова або нетипова дія, ти маєш розуміти, як думає супротивник. Ми або беремо там 300 тисяч людей, як зробили росіяни, і відправляємо їх в м'ясну атаку, або використовуємо такий технічний засіб. Тобто війна, коли вимагали люди, бігаючи ногами і так далі, вона залишилася, мабуть, навіть в позаминулому сторіччі. Вже в Другій світовій війні вигравали танки і літаки. Цю війну буде вигравати техніка. Той, хто вміє її використовувати, той, хто вміє її застосовувати, той, в кого вона краще, не дивлячись на те, що людське життя, воно, ну, якби, це найважливіша цінність, але вигравати буде техніка. Дуже класно для залучення інвестицій або для IPO звучить: ми зробимо дрон, який долетить до Москви. Да, я не хочу вбивати жінок і дітей в Москві. Я хочу знищувати легітимні військові цілі. Нафтобази, бази зберігання озброєння, військову техніку, безпосередньо особовий склад російських окупаційних військ. Тому давайте дивитися на ці речі ширше. Нам потрібні дрони, нам потрібні ракети, нам потрібні технічні засоби, які позбавляють ворога волі до бою, до війни. Тобто вони мають не спати, не їсти, боятися, сидячи в своїх окопах, в своїх казармах. Тобто людина в Татарстані, людина на заводі Позіс, людина має боятися ходити на роботу, якщо вона причетна до випуску озброєння. Ось до чого ми прагнемо.